Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбанчук. Ми хочемо привітати вас усіх з Днем Незалежності. Перш за все, хочеться подякувати нашим ЗСУ, нашим волонтерам, нашим медикам, нашим комунальникам, усім, хто сьогодні наближає нашу перемогу і бореться за нашу незалежність. І сьогодні ми говоримо з одним із символів нашої незалежності. Сьогодні в наших гостях клірик Дніпропетровської єпархії, ПЦУ-переселенець з Маріуполя, протоієрей Володимир Коськін. Чому символ незалежності? Ми зараз, власне, почуємо історію українського священника з Маріуполя, якому окупанти спалили храм і вбили його матір. Володимире, вітаю вас. Вітаю навзаєм зі святом. По-перше, так, кілька слів про День Незалежності. Що для вас означає це свято? Ви знаєте, я почну, мабуть, з самого прапору, да, що це не аби, от вчора ми святкували, да, багато було слів сказано. Для мене, як я на це дивлюсь? Для мене прапор – це два кольори, які викарбовані в серці, які, мабуть, з молоком матері знаходяться внутрі. А далі, незалежність для мене, ви знаєте, от якщо пограти в асоціації, у мене дружина психолог, ми так іноді в це граємось, да, які асоціації. Незалежність – це відповідальність. От для мене це відповідальність, перш за все. Без пафосних всіляких речей, їх багато дуже кажуть, але коли ми торкаємось пафосу як категорії, да, це дуже погано закінчиться. Ми одягаємо вишиванку і при перших пострілах ми втікаємо. Коли ми будуємо незалежність на буденних речах, тобто, що таке незалежність молодої людини, наприклад. Мама в мене, коли 18 виповнилось, вона оселила в мене нарізно від себе, що ти вже 18, ти вже повинен якось думати, та? Як, звісно, батьки допомагали, але вже ти повинен думати, як годувати, як бюджет і все інше. Тому ми повинні пам'ятати, що це відповідальність. Відповідальність не тільки за своє життя і життя країни, а за життя майбутніх поколінь. Бо ми всі думаємо, що прийде президент, прийде месія. Нам всім хочеться месія. А месія не прийде, точніше, месія прийде з нашого народу, скажімо так, який врятує народ. Але як цей народ і як він виросте, цей майбутній лідер, якого ми всі чекаємо, ніяк не дочекаємось, його виховувати треба вже сьогодні. Тому для мене незалежність – це відповідальність, перш за все. Розкажіть, будь ласка, звідки ви саме, яким було ваше життя до 24 лютого? Ну, як знаєте, в Маріуполі, як більшість кажуть, було спокійним. А було, знаєте, коли ти встаєш, ти знаєш, що субота, неділя ти служиш, в п'ятницю в тебе молебень Пантелеймону цілителю, ще тобі треба до міськвиконкому з депутатами зайти, поговорити про певні проекти. Я був в Донецькій єпархії, до переводу в Дніпровську, я був в Донецькій єпархії з замістителем митрополита з питань освіти і взаємодії з навчально-освітніми виховними закладами в Донецькій області. Дружина була зам митрополита, радник митрополита з питань соціально-психологічних. Також на мені трималися певні екумінічні питання взаємодії з іншими християнськими, не тільки християнськими релігіями. Знаєте, і коли в тебе вже певна низка соціальних проєктів, ти знаєш, що в цьому місяці тобі треба, цей рік ми закінчували, наприклад, там англійська для переселенців, безкоштовний курс повноцінний англійської мови для переселенців, цілий рік. Ти знаєш, що там заняття, тут ми відкрили при храмі школу писанкарства для молоді, для учнів і молоді. Люди могли приходити, майстри з ними займались. Всі були в захваті. Тобто ми робили все для популяризації України як такої. Тому що всі кажуть, ну треба любити землю, треба любити Україну, але забувають, знаєте, як в 2014 році зі мною задали питання, там приїздили до Маріуполя якраз, Маріуполь символ опору був, і приїздили депутати, от казали, ну ніхто не любить Україну. Я говорю, ви знаєте, Україна починається з ляльок, починається з дитинства, починається зі знання про те, що про об'єкт любові. Ну, у нас не схід, да, де молодий не бачить свою наречену, да, у нас всі бачать, знайомляться, спілкуються і потім вирішують, так чи ні. Так само і тут, у нас, ми не знаємо, коли я подивився, скільки у нас різних
замків, різних всього по Україні знаходиться. Люди не знають, що любити, що можна любити. Я повинен знати, скажімо так, свою наречену. Да? А коли люди цього не знають, коли це, знаєте, ми займалися останні роки в більшості своїй, я були виключення, але в більшості це було, знаєте, те, що ми називаємо шароварничество. Тобто, ну, казах – це шаровари, люлька і бажано, знаєте, от як на сірниках, я досі, я б вже в суд подавав на таких людей, де козак зображений з пузіком, де шабля, яку не витягнеш. Тобто таке от якраз малоросійське бачення цього всього. Тобто відтінки пропаганди все ж були... Російської пропаганди. Ми російської, так. Зверхньо дивились. І що ми могли любити? Ми казали, да, от Путін, он молодець, от нам такого треба. Путін прийде, так? От ми бачимо сьогодні наслідки оцієї байдужості до свого коріння. Ми робили навпаки. Тому життя, воно було, знаєте, спокійним. Ми ходили на заходи, нас запрошували там день книги, щось там поговорити, з молоддю поспілкуватись. Центри позашкільної освіти, ми мали контакти з ними, з усіма. Ми священники там читали лекції, даже живе спілкування. Ми обсуждали з дітьми, з молоддю Толкіна, обсуждали Володаря Перснів, саме християнську канву цієї саги. Ми згадували, що там були лекції про Льюіса, хроніки Нарнії, що вони, оказується, з Толкіном виходили з одної богословської, християнської і письменницької традиції школи. Тобто і паралельно займалися українізацією. Ну, звісно, оця... В рамках. Так, любов так. До свого рідного. Скажіть, будь ласка, коли, власне, для вас особисто почалася війна? Як і для... От я зараз скажу, патріоти мене будуть ругати, не 24 лютого. 24 лютого, я скажу так, це чергова фаза війни, нова, більш страшна, але для мене особисто війна почалася з Майдана 13-14 рік. Ви були на Майдані? Я на Маріупольському Майдані стояв. Так. І повірте, це було набагато страшніше, хоча дехто каже, там стріляли, тут не стріляли. Тут тебе знімали камерами СБУ і міліція тоді ще. Знімала в дві камери, постійно ходили навкруги цієї черги, де ми кричали там «Геть, банду, геть!» «Поліція з народом» там, і так далі. Ми квіти роздавали поліціянтам. От. Але, знаєте, от дивина, всі кажуть, що от Схід – це такий сепаратистський, у нас такий і штучний поділ. От, штучний поділ намагаються зробити, що Схід – він сепаратистський, а от Львів – він патріотичний. От. А з'ясовується, що, оказується, і на Сході є нормальні люди, і є сволоти відверті, зрадники. І так само і на Заході, як з'ясовується потім, да, є люди, які жертвують собою на Сході України, а є ті, які продають гуманітарку. Це вже притча Львів, це притча у язицях. Да? Тобто гуманітарка зайшла до Польщі, далі не пішла, а пішла на ринок. От. Так, є така інформація. Ми займаємось гуманітаркою, я з цим стикаюсь. Постійно нам фонди про це кажуть закордонні. Ви втратили храм в Маріуполі. Храм, який як будувався. Це було? Можете, будь ласка, розповісти? Ну, це було не при мені. Мені потім скинули відео. Ви вже поїхали? Ви вже так, я вже поїхав. Ми родиною виїхали 16 березня і добрались до Дніпра. Ми 18-го вже майже вночі. Це було дуже пізно. Ну, вже темно було. Потім мені сказали, що вже після 22-го туди, ну там район був зруйнований біля храму, там жодного будинку не залишилось. Це біля автовокзалу, автовокзал там теж зруйнований, школа, що біля нього 36-та, здається, до 36-та була зруйнована. І храм, ну звісно, він стояв, каже, до останнього. Вже все палало навкруги. А храм, каже, стояв, вибиті вікна були. Храм стояв, ви знаєте, як дійсно от той дивовижний символ опору, коли храм, він дерев'яний, він каркасний, обшитий деревом знутрі і знаружи, ззовні. І ви знаєте, це як символ дійсно опору. І вже тоді, коли скинули дві бомби, авіабомби, малювали біля храму ці мітки наші сепаратісти місцеві, авіаційні, тому що було скинуто чітко на храм. Перший раз було поруч з храмом, зруйнувався дах, впав купол, а вже друга бомба чітко попала, скажімо так, дуже близько з храму, спалахнула, все, ну, там все з дошок. І там не було жодних меблів, навіть не було не дерев'яних, все з дерева було зроблено.
Отець Володимир, для вас дім – це Маріуполь, ваш колишній храм. Чи ваш храм та ваш дім всередині вас і з вашою родиною? Ви знаєте, це те саме, де для мене Україна, а там, де я. От для мене запитують, ну все ж таки, от Донецька єпархія, от іноді буває, колишній владика, нинішній, каже, а що краще, от Донецька чи Дніпровська? Я говорю, ну раніше я чіплявся, можливо, за храм, тому що він був виборений, він був, багато років нам не давали землю під нього, тобто ми за нього боролись, ми голодували під міськраду з парафіянами, виходили, десь місяць сиділи під міськвиконкомом, в палатках жили. Ви знаєте, це було побудовано спільними зусиллями і бізнесменів, і просто парафіян жертвували гроші. І тоді ще патріарха Київського Філарета, колишнього очільника Київського патріархату, до якого я в 2009 році свідомо прийшов з Московського патріархату. Це було спільним, дійсно спільними зусиллями. Але знаєте, от коли в тебе руйнується все, коли в тебе згоріла квартира, в якій була велика, шалено велика бібліотека. Дружина психолог, я богослов, і ми збирали просто, ну, я не можу сказати скільки, декілька стелажів специфічної літератури, художньої, богословської, тобто це дуже цінні для мене речі, які стосуються безпосередньо процесу освіти, самовдосконалення людини. Книга, я вважаю, це взагалі це і нинішнє, і майбутнє людство, тому що це формує свідомість людини. І тому для мене дім – це там, де я можу щось зробити. Тоді це була Донецька єпархія, сьогодні це Дніпровська єпархія, я можу тут щось допомогти, щось зробити, надати якусь раду, допомогти, скажімо так, наполегливо працювати, щоб люди навчились любити перш за все себе. Чому ми не любимо Україну? Людина не любить себе. Чому? Тому що людині здається, що десь там, в Європі, в США, в Росії, де завгодно, в Польщі, буде краще. Забуваючи, що краще і дім – це там, де вона є, де вона щось робить. Ми всі кажемо, а що для мене зробила Україна? Да? А що я зробив для України? Оце питання ставити завжди треба з цього. Скажу по собі, мені здається, що зараз ми Україну любимо як ніколи. Власне, ми навчились. Як... Точніше, ворог навчив нас. Дуже висока ціна кривава, але ми зараз вчимося. А ви подивіться, жодна країна не здобувала незалежність дуже легко. Нам вона здалася, от я зараз скажу, хай не ображаються військові, нам вона здалася в 90-х роках легко. Просто от нам просто дали. І всі роки депутати крали, всі крали, розкрадали, нічого не робили, робили вигляд українства. Ну, козаки в вишиванках, дівчата, я пам'ятаю, в 90-х я працював в культурній сфері, я закінчував музичне училище. Я досі згадую, а що одягнути, які вишиванки? Та що єсть, пошукай там, воно, слушай, драмтеатр, позвони, у них що та єсть. Ну, дівчатки, віночка, ці мальчики в красних шароварах, ну, короче, саме. На, ну, я не хочу в ефірі це казати, на відстань. Оце все робилось. Отака була любов до України, але, ну, казали, що ми любимо. І ось наступила війна. Наступив час X, коли ми повинні доказати свою любов собі, перш за все. На що я здатен заради ідеї, заради землі своєї. Як вас Дніпро прийняв? Я так розумію, що наразі у вас є храм, є де служити, так. Є як допомагати, розкажіть. Ви знаєте, ми їхали, знаєте як, ну, ми їхали в нікуди. Ми не знали, де будемо жити. Це, слава Богу, допомогли нам наші великі друзі, з якими ми товаришуємо. Вони поїхали, якраз робота в них на Західній Україні зараз, проєкти певні, там, IT-технології, все інше. Вони працюють зараз на Західній, квартира звільнилася і каже, ну, як це ви приїхали, де ви будете жити? Не знаю, живемо в шелтері. Да? Прийняли нас протестанти взагалі, за що їм велика дяка, це ДХЦ, Дніпровська християнська церква, це неоп'ятидесятники. А в мене мама за походженням, вона єврейкою була, і підключилися представники єврейської громади, це фонд «Культурна столиця», відомий є серед дніпрян як КУСТ, хлопці, які, чоловіки, дівчатка, які роблять не просто багато, на цей час це вже 4 шелтери,
а скільки там ще зараз ще будуть відкриватись. Тому потім ми ще відкрили свій дніпровську філію фонду відродження України, який я очолював. Це благодійний фонд, ми співпрацюємо з ними. Тому, знаєте, праці дуже багато, і сказати, щоб я почав плакати, скоріше я приїхав, і ми з дружиною разом вже на другий день почали. Що я можу зробити для цього міста? От воно мене прийняло, воно надало прихисток, воно надало житло, воно надало там продукти харчування, перші моменти, так? Далі, чим я можу допомогти? От цій єпархії, зараз я в Дніпровській, що я можу зробити? Я так до владики приїхав. У нас розмова так і почалася з владикою Симеоном. Дай йому Бог здоров'я і много еліта. Не тільки тому, що він мій керівник, а це велика людина. Ну, просто це приклад для своїх підлеглих, для всієї пастви. Це людина, яка не просто, а приїхав, да? Чим допомогти? Чи є гроші? Чи є продукти харчування? От перші, так само колишні. Вам все дали і вам допомогли. І так. Ви відразу включилися тут і зараз. Скажіть, так. Будь ласка, от наостанок наш ефірний час закінчується. Чого б ви хотіли побажати дніпрянам, українцям наразі? Над чим ще нам наразі треба працювати? Боже, ви знаєте, я повторю слова Любомира Гузера. Ви знаєте, от колись мені хотілося сказати всім щось. Потім я хотів сказати тільки близькому оточенню його змінити. А тепер я вже 45, от 46 в цьому році буде, тепер я хочу собі сказати, що мені треба змінити. Ви знаєте, ну, я не можу сказати за кожного, да? Я бачу, скільки дніпряни навіть прикладають зусиль, щоб допомогти біженцям. Ви знаєте, іноді може краще, зроблю таку одну річ, що всім нам треба не відноситись до біженців, знову ж спустивши на адстайн. Да? Біженець – це людина іноді дуже самодостатня, яка займала певне положення. Просто сказати, ну вони, бачите, як то зажрались, да, їм кілька не підходить. Да, кілька не підходить, тому що в нього проблеми зі шлунком. Да, молоко не підходить, тому що в неї непереносимість лактози. Ставитися приватно до кожної людини. Розуміти і з розумінням. І тоді і до вас будуть ставити з порозумінням. Не буде конфліктних ситуацій. Ну, і знову, незалежність – це відповідальність. От коли ми будемо так відноситись, тоді ми станемо і незалежними, і свідомими, і дійсно українцями, нацією з великої літери. Ми повинні про це пам'ятати. Я дуже вам дякую за участь. Такий важливий для України день. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був протоієрей Володимир Коськін, клірик Дніпропетровської єпархії ПЦУ та, власне, переселенець з Маріуполя. Говорили, власне, про історію отця Володимира, про те, як важко нам на сьогодні дається незалежність. Але ми точно знаємо, що ми працюємо заради нашого майбутнього, наших дітей, заради наступних поколінь, аби вони не знали, що таке війна. Телеканал «Відкритий», Анна Громанчук. Дякую, що нас дивилися.